Зараз ми чекаємо на включення з містом Одеса. Ми чекаємо Одесу на зв'язку. Можна говорити? Сергій Леонідович, у мене два питання. Говорите? Да. Да. Первый. Мне кажется, что пенсионная реформа не устраняет самую главную несправедливость начисления пенсии. Законодатели пенсионные утверждают, что пенсия человеку зависит от стажа и зарплаты. На самом деле пенсия зависит от той сферы деятельности, в которой он работает, и от времени выхода на пенсию. При одинаковом стаже, одинаковой заработной плате большую пенсию получает тот, кто выходит на пенсию позже. Что касается вот того, что я сказала, еще зависит от сферы деятельности, нам обещали, что в Украине будет единое пенсионное законодательство. На самом деле до сих пор еще остались около 30 пенсионных законодательств в зависимости от того, где кто работает. Это первый вопрос, будет ли изменена эта ситуация. И вторая. По вашему проекту при увеличении минимального прожиточного минимума увеличивается максимальная пенсия. Вместе с тем работающие пенсионеры, увеличение пенсии, работающим пенсионерам увеличение пенсии и перерасчет не предусмотрен. Собираетесь ли вы каким-то образом вот те пенсии, которые уже начислены, как-то осовременить, чтобы они тоже зависели не от того года, когда им начислили, а от реальной ситуации? Потому что, сами знаете, все дорожает, жизнь дорожает. Значит, добрый день. Давайте по порядку. Николай Иванович ответит на третий вопрос, а я пока отвечу на два первых. Первое. Действительно, есть еще моменты, которые, я считаю, ну, носят такие элементы определенные социальной несправедливости, которые мы не смогли пока внести в этот законопроект. В частности, вы говорите о 28 законах, которые регулируют некоторые профессиональные категории по выходу на пенсию. Я имею в виду госслужащие, прокуроры, журналисты коммунальных средств массовой информации, ученых и другие категории. Пока мы не можем этого сделать, потому что такие категории, в общем-то, имеют определенные проблемы. Не могут работать по совместительству в бизнесе, у них достаточно, если говорить откровенно, низкие заработные платы. Но мы предусматриваем вторым этапом, может быть даже не вторым, а третьим этапом, приведение всех или максимально всех к одинаковому режиму, где все практически будет решать стаж и заработная плата. Я думаю, что в конце концов мы придем к этим режимам, за исключением, может быть, только военных специалистов, потому что там все-таки совершенно как бы другие подходы и у нас, и за рубежом даже. Пока мы не сможем каким-то образом простимулировать вот эту реформу заработной платы, от этого мы отказаться не можем. Мы откровенно говорим, что мы боимся просто, что люди, особенно в нижнем таком звене, районном звене госслужбы, скажем, и вот этих других категорий, они просто ну, не захотят идти на работу к нам. Потому что сегодня единственным большим плюсом госслужбы на самом низком уровне является пенсия, которую они могут получить более высокую. Что касается осовременивания заработной платы, то у нас действительно сейчас достаточно быстро растет разница между пенсионерами в назначении пенсий. Скажем, за 2 года пенсионер, который работал на одном и том же месте, с одним, на одной и той же должности, с одним и тем же стажем, может получить пенсию процентов на 15-20 выше, чем тот пенсионер, который вышел вот за 2 года до этого, с его места. Колоссальная проблема, но скажу откровенно, что приходить к чему-то, к такому осовремениванию пенсионного пенсии,
думаю, что эффективно мы сможем после того, когда мы сделаем пенсионный фонд бездефицитным. Сегодня, к сожалению, то, что мы запланировали, и то, что вот сегодня на заседании Кабинета министров было принято, 17 800 000 000 гривен – это дефицит пенсионного фонда, который мы запланировали после пересмотра всех доходных и расходных частей его. И мне... Ну, пока что вот все наши усилия, в том числе и этот законопроект, который мы оговариваем, направлены пока на это. Николай Иванович. Ну и что касается современнее, я хочу сказать, что на сегодняшний день законопроект предусматривает некоторые шаги по сбалансированию бюджета пенсионного фонда. Следующие шаги будут направлены именно на решение вопроса о современнении. На сегодняшний день ежегодно делается перерасчет пенсий, что для работающих, что для неработающих пенсионеров, старых пенсионеров с 1 марта. Но это повышение, которое делается в силу того механизма, который на сегодняшний день существует, оно делает это современнее, ну, на уровень там, 20% того роста заработной платы, естественно, это не может устраивать на сегодняшний день. Решим вопросы по законопроекту, немножко сбалансируем пенсионный фонд, и уже сейчас мы занимаемся расчетами на то, чтобы отработать механизм такого осовременивания. Спасибо. Спасибо, вопросов больше нет. Спасибо. Спасибо, Одессе. И сейчас мы ждем включения города Харькова. Здравствуйте, Харьков, в студии мы вас приветствуем. У нас много вопросов для вас есть. Газета «Время», пожалуйста. Сергей Леонидович, известно, что у нас в Украине с реформами, так же, как в том анекдоте о переворотах в Буркина-Фасо. Два переворота утром, один туда, другой обратно. Здесь гарантия, что с этой реформой так не произойдет. Я не знаю. Я хочу, знаете, пока перевернуться в одну сторону и там как-то зафиксироваться. Мне кажется, что то, что вижу я по другим странам, которые принимали соответствующие решения, но мне кажется, что они сделали правильные вещи. И если посмотреть на те показатели, которых они добились сегодня, они говорят сами за себя. Скажем, та же пенсия Эстония 306 евро, Польша 315, Болгария, аграрная страна, 135 евро, Словакия 352 евро. Я не говорю о Франции и Германии, где средняя пенсия 1300 евро. К сожалению, Украина 104 евро, ниже всех. И исходя из этого, я могу сказать еще, тут ситуация у нас не то, что там какая-то более-менее, у нас просто тяжелейшая ситуация демографическая. Тоже, если посмотреть, что делается с соотношением пенсионеры и работающие, то, вот скажем, в той же Эстонии пенсионеры составляют 69% к работающим, Польша 48%, Германия 48%, Франция 37%, у нас 98%. У нас уже практически соотношение пенсионер-работающий один к одному. Поэтому мне кажется, что нам некогда делать переворот туда-назад. Нам надо быстрее принимать решения, нам надо делать быстрее реформу и думать о следующих шагах. А следующие шаги, это прежде всего необходимо постараться максимально быстро сбалансировать бюджет и вводить второй уровень пенсионной системы, который позволит уже очень серьезно персонифицировать отчисления пенсионного фонда, когда каждый работающий будет отчислять на свой счет, когда этот счет будет полностью за ним закреплен, когда с этого счета человек сможет получать свою пенсию, по наследству передавать этот пенсионный счет и так далее. Спасибо. Следующий вопрос, телекомпания «Объективно». Да, спасибо. Сергей Леонидович, скажите, пожалуйста, как вы считаете, как сможет ускорить принятие пенсионной реформы до конца текущей сессии выделение очередного транша от МВФ? Ну, сможет ли это ускорить? Что касается спасибо. Транша, то у нас прямая связь практически здесь. Международный валютный фонд
Я уверен, никогда не проголосует без проведения пенсионной реформы, потому что и не сможет выделить нам средства. Потому что я знаю хорошо процедуру. В Международном валютном фонде такие вещи рассматриваются на совете директоров. Совет директоров представлен директорами от разных стран. И я могу представить, что будет и как будет голосовать, скажем, директора там, от той же Болгарии, Румынии, Венгрии. Я не говорю уже о Германии, где Меркель заявила, что в Европейском Союзе пенсионный возраст должен быть со временем 70 лет для мужчин и женщин. Но даже вот эти страны, о которых я говорил, у них сегодня у всех принято решение по пенсионному возрасту по 65 годам для мужчин и для женщин. А действующие нормы для женщин: Болгария 60, Румыния 59, Венгрия 62, мужчины 63, 63, 62 года. Везде. То есть эти люди прошли в своих странах очень вот эти непопулярные вещи, и когда они скажут: ребята, вы хотите взять средства, или, уважаемые господа, вы хотите получить средства от Международного валютного фонда, и это означает от наших налогоплательщиков под самый дешевый кредит, какой только возможен сегодня вообще на рынке, и при этом не сделать ничего, на это мы не пойдем. Деньги своих налогоплательщиков мы вам не дадим в кредит. Поэтому связь прямая, но поверьте мне, что сегодня говорить о том, что мы гнемся под требованиям Международного валютного фонда, куда нам уже гнуться, когда мы сами уже начнем в конце концов понимать, что это наше решение свое, что нам делать с нашими пенсионерами, у которых сегодня у 60% пенсия ниже 1000 гривен. Куда еще кого слушать? Неужели мы сами безголовые и вообще не можем понимать, что это наше решение должно быть? Поэтому, мне кажется, альтернативы здесь нету, ни на кого не надо ссылаться, надо самим принимать свои непопулярные решения. Знаете, свой вещмешок надо грузить себе на плечи и таскать его. Надо понимать, система у нас солидарная. У нас в пенсионном фонде находятся люди, мужчины. Сегодня средний возраст, средний рабочий стаж пенсионеров 39 лет. Вот они все на нас отпахали 39 лет. И своих пенсионеров они поддержали и платили им. У женщин 35 лет средний стаж. И они всех платили, содержали. Мы сегодня не можем их нормально содержать. И я считаю, если не можем, принимаем решение, значит, нам надо больше пахать, надо больше работать. Другого выхода нету, я не вижу его. Обласне радіо. Сергій Володимирович, як правильно ви замітили, сьогодні на одного працюючого один пенсіонер. А як може змінитися ситуація при нинішній демографічній ситуації, пробачте за повтор, якщо буде працювати реформа і будуть працювати штрафи за нелегальне робоче місце? Дякую. По-перше, коли ми говоримо про демографію, ми тут не унікальні. Вся Європа йде практично тим же шляхом. У всіх демографічна проблема. І зразу можу сказати всім журналістам, що зв'язувати демографію з економікою тут не приходиться. У той Швеції, де соціальний захист просто зразковий, що називається, у той ж Фінляндії, у Норвегії, у країнах, які мають просто колосальні соціальну захищеність, у них ті ж проблеми. Дітей народжується менше, молоді мало, і населення поступово старіє. І в першу чергу це проходить, знаєте чому? Тому що просто люди довше живуть, стали довше жити. І ми нібито добивалися цього, щоб довше жити. А коли прийшов час, ми цього злякалися і не хочемо реагувати на це нормально. А реакція повинна бути абсолютно, мені абсолютно зрозуміла. Що ми будемо робити? Перше, безумовно, легалізація. Легалізація робочої сили, легалізація робочого місця, легалізація заробітної плати. Я ще раз хочу сказати, Болгарія досягла 14% збільшення фонду заробітної плати за рік, а за одноразові дії. І далі ще збільшувала, нарощуючи цей показник. Раз. Друге, нам потрібно серйозно працювати над
комплексом заходів для того, щоб досягти економічного зростання. Тому що ми добре знаємо, коли зростає економіка, зростає попит на робочу силу, і люди починають заробляти більше, тому що їх запрошують всі. І економіка дозволяє підприємства робити. Ми бачили в 2007 році, коли у нас там зарплати зростали на 35-40%. А це означає 35-40% зростання відрахувань до пенсійного фонду. Тому безумовно, легалізація для нас плюс, економіка, зростання економіки для нас плюс. Але якщо хтось думає, що ми можемо одним якимось рішенням чи двома рішеннями вирішити це питання, ні. Ми повинні цілу низку кроків робити. Те, що ми вже почали. Шахтарі, які не сплачували, почали сплачувати. Підприємці, які не сплачували, почали сплачувати. Єдиний соціальний внесок ми ввели, і це допомагає нам сьогодні. Той, хто хоче отримувати відрахування ПДВ в автоматичному режимі, сьогодні повинні мати теж середню заробітну плату, 2,5 мінімальні заробітні плати. Оце комплекс заходів. Зараз потрібно приймати пенсійну реформу. В вересні ми будемо розглядати в Верховній Раді всі, весь комплекс питань по легалізації. Оце серйозні системні дії по покращенню ситуації. Дякую. Інформагентство «Медіапорт». Сергей Леонидович, скажите, каким образом соотносятся и соотносятся ли с пенсионной реформой планы по монетизации льгот? Если будет введена монетизация, в частности, на проезд пенсионеров в электротранспорте, что, как будут гарантированы, чем эти выплаты? Возможно, их привяжут как-то к пенсии, как к защищенной статье, или нет, или другим образом? Спасибо. Спасибо. Вы знаете, я бы очень осторожно и аккуратно относился к монетизации льгот. Почему? Потому что есть какие-то вещи, которые мы совершенно спокойно можем монетизировать. Ну, скажем, мы сейчас в министерстве обсуждаем два таких решения. Первое, чтобы не дарить нашему или не отдавать нашему инвалиду коляску, а чтобы монетизировать это и дать ваучер ему. А он сам выбрал себе, какую коляску он хочет. Это практически дать деньги ему. А не то, что некоторым мы просто стараемся всучить сегодня ту коляску, которая ему не подходит. Они знают лучше, что им надо, что подходит. Пришел в магазин, попробовал, покатался и взял то, которое ему надо. Вот это, я считаю, хорошая штука. То же самое, скажем, по питанию детей чернобыльцев. Сегодня мы проводим тендеры, сегодня там коррупция, которую мы пробуем побороть. В конце концов, 60% ребенку попадает в желудок в виде уже продуктов. А все остальное, утруска, усушка, приготовка, доставка и так далее. Все умничают, но все стараются даже на чернобыльских детях заработать на питание. Вот это, мы считаем, лучше раздать живыми деньгами. Мы посчитали, что сейчас это может быть 185 гривен. И готовим такое решение. 185 гривен в месяц дали, и пусть родители побеспокоятся, как его кормить. Вот это, я считаю, хорошая монетизация. Все остальное, если мы хотим, условно говоря, будем говорить откровенно, обмануть население, то я считаю, что это не приведет к ничему. Мы можем монетизировать льготы и в общественном транспорте, но тут нужна серьезная дискуссия. Мы должны сказать, сколько средств мы обеспечим, сколько раз, скажем, в том же троллейбусе или в метро сможет проехать та или другая категория, сделать это честно, открыто. И только после этого принимать определенные решения. Если мы хотим это быстренько так сделать, не получится. Это уже вызывает сегодня у населения противодействие. Это называется не монетизация. Это называется, извините, какая-то такая подковерная работа. Я против этого. Интернет-издание «Городской дозор». Здравствуйте, Сергей Леонидович. После выборов 2010 года украинские власти провели ряд непопулярных реформ, ну или решений. Не опасаетесь ли вы, что после принятия пенсионной реформы начнутся массовые акции протеста, как это произошло после принятия налогового кодекса? И какие меры вы будете предпринимать, чтобы этого не произошло? Мне кажется, что если и будут массовые выступления, то я, например, людей буду понимать. Никому не хочется принимать непопулярных решений. Но
Вы знаете, мне кажется, что рассчитывать на лучшую жизнь, не меняя ничего, не следует. Кого устраивает сегодняшняя пенсионная система? Вот так возьмем людей, которые будут сидеть 1000 человек, и никто не поднимет ни одной руки. Кого устраивает то, что сегодня 60% пенсионеров ниже 1000 гривен получает? Но те люди, которые сегодня умничают по этому поводу, в том числе и оппозиционеры и так далее, ничего конструктивного не предлагают. Они предлагают, рисуя какие-то замки розовые и голубые. Они говорят, возьмите, проведите легализацию. Где 5 лет они были? Почему они не провели легализацию? Потому что не так легко это сделать, и не такой большой эффект от нее мы получим. Я говорю, несколько стран, Португалия проводила, Испания проводила, Чехия проводила, Болгария. Самый большой эффект 14%. Я скажу, 14% фонда заработной платы и роста пенсионного фонда нам не хватит для того, чтобы решить все проблемы. Целый ряд надо решений принимать. Поэтому нам это может нравиться, может не нравиться. Если мы, как общество, не готовы принимать такие непопулярные вещи, то я могу сказать, мы не должны ждать улучшения своей жизни. Я называл вам страны. Все страны практически Европейского Союза через это прошли. И они проходили в том числе через социальные, через диалог, через социальные выступления. Я 8 месяцев уже говорю об этом. 8 месяцев я не слезаю с этих экранов, отвечая на все вопросы, приезжая куда угодно и общаясь. Еще мало социального диалога. Что делать еще, скажите, надо? Поэтому, но я понимаю ответственность. Я понимаю ответственность, вот там за спиной находится 13 766 тысяч пенсионеров. Которое большинство живут на черте бедности или ниже черты бедности. И там основная проблема с бедностью в стране делается. Поэтому кого-то не нравится, ну что делать? Будем все равно, я настаиваю, что эти решения надо принимать. В крайнем случае, ну что, отправят в отставку одного или двух или трех людей. Ничего, потерпим, дело бы сделать. Спасибо. Медиагруппа «Объектив» еще настаивает еще на данном вопросе. Да. Сергей Леонидович, скажите, пожалуйста, вы сможете рассказать об инициативе создания социальной карты для граждан Украины? Что это такое? И говорят о том, что социальную помощь, любые, многие процедуры будут автоматизированы. Расскажите, пожалуйста, подробнее. Спасибо. Да, интересная тема. Почему? Потому что мы... В общем, ведем сейчас проект с Мировым банком, который в лучшем случае мы закончим через год, в худшем случае через полгода. Достаточно тяжелые процедуры закупок у Мирового банка, поэтому кое-какие вещи затягиваются. Что предусматривает этот проект? Позиция номер один. Мы создаем в 784 наших отделениях определенную материальную базу. Меняем компьютеры, меняем серверы, немножко ремонтируем их и объединяем их, самое главное, в одну информационную сеть. Раз. То есть мы получим сеть по всей стране, которая сможет, даст возможность, в принципе, нам работать в каждом отделении в режиме онлайн. Вторая позиция. Мы создаем программный продукт, новый программный продукт, который позволит закачать туда всю информацию, по всем видам социальной помощи и еще целый ряд необходимой информации. Ну, скажем, для того, чтобы вы получили субсидию по коммунальным услугам, у вас должны проверить, есть ли у вас автомобили, сколько их, должны посмотреть, какая у вас жилплощадь и так далее, и так далее. Вот туда эту информацию надо закачать. Тогда человек придет и сразу же можно будет посмотреть сразу же на весь перечень необходимой информации, которую надо сегодня часто носить в бумажном виде бумажных носителей, каких-то справок или еще чего-то. Вот на что направлен этот проект. Вот когда мы это все получим, вот потом дойдет очередь до социальной карты, которая будет иметь практически две функции. Первая, она будет говорить, что да, носитель этой карты – это Дегибко Сергей Леонидович, и будет и удостоверять личность практически как паспорт сегодняшний. А второй блок, она будет показывать, на что претендует этот человек или что он уже получает от государства в каких-то видах социальной помощи. И
частично мы хотели бы сделать, чтобы она еще служила в качестве банковской карты для приема платежей по монетизации, при монетизации тех или других услуг. Условно говоря, чтобы, если будет, ну, скажем, монетизация, деньги заходили прямо на эту карточку. Многие хотят, чтобы эта социальная карточка или кто-то мечтает выпустить ее до того, как появится программный продукт или сеть. Не получится этого. Это означает, что люди не понимают, в чем суть этой карты и для чего она нужна. Мы надеемся, что к такому проекту мы сможем приступить где-то через полтора года. Спасибо. Сергей Леонидович, в Харьковской области активно внедряется практика так называемых досок позора, когда публикуются на бигбордах перечни предприятий, которые выплачивают зарплату в конвертах. Имеем уже позитивные результаты. Скажите, пожалуйста, рекомендуется ли на государственном уровне распространение подобного опыта по всей Украине? Спасибо. Харьковчане молодцы. Молодцы, правильно делаете. Кстати, мы изучали опыт тех же стран Балтии, очень активно они это тоже применяли. Поощрять, с одной стороны, призывать общественной рекламой работодателей больше платить своим работникам, платить в открытую, это очень важно. Но с другой стороны, вы знаете, когда мне говорят, а зачем вы увеличиваете ответственность за нелегальное рабочее место, то я всегда говорю, что просто так только на одних уговорах не получится. И вот такие методы общественного давления, такого морального давления, я считаю, они приемлемы. Я знаю одно, мы всегда должны помнить, за нами 13 766 000 пенсионеров. Они живут очень тяжелой жизнью. Мы практически людей, которые проработали всю свою жизнь, прошли войну, прошли тяжелейшие периоды и страну нашу построили, что называется, отстроили после войны. Мы их оставили сегодня на один со всеми проблемами. Один на один. Я могу сказать, у меня мать получает сегодня 830 гривен, живя в Одессе, которая должна заплатить минимум 10% как пенсионерка за коммунальные услуги, а все остальное еще, а лекарства и все остальное. И хорошо, когда у этих родителей, которые часто остались, те же женщины одни без мужей, есть дети, которые могут их поддержать. А если они остаются один на один, а таких миллионы, кто за них побеспокоится, если не государство, и как их обеспечить, если мы не будем проводить вот таких вроде бы непопулярных реформ? Поэтому вот такие методы, любые методы, я считаю, ну, дозволенные, естественно, корректные, приемлемые. И вот такой опыт мы будем рекомендовать. Мы давали уже такие рекомендации. Посмотрим, может быть, изучим ваши подходы. Будем рекомендовать другим областям. Спасибо. Дякуємо Харкову і чекаємо на зв'язок Львів. Доброго дня, шановний Сергій Леонідович. У Львівському філіалі Національної академії при президенту України є представники засобів масової інформації, наукових кіл і громадськості. Маємо ще до вас кілька запитань. Будь ласка, прошу. Будь ласка. Незалежний експерт з соціологічних досліджень Зіна Андріївна. Шановний Сергію Леонідовичу, ви вже говорили про уніфікацію пенсійного законодавства і всі погоджуються, що треба в цьому напрямку щось робити. Але мене цікавить дещо інше питання. Майже 20% пенсіонерів отримують пенсію на пільгових умовах. Тобто вони вийшли на 5, на 10 років раніше на пенсію за умовами праці, там за соціальним фактором. Якщо ми підвищимо, так як вже передбачено, поступово лояльно пенсійний вік загальний, тоді виходить, що для цих категорій пенсійний вік покращується. Бо якщо вони сьогодні йдуть 50 років, жінки на 5 років раніше, а будуть йти там на 7, на 8 і вже й на 10, зрештою, прийде час. Чи не розглядається питання все-таки адаптувати умови виходу на пільгову пенсію за умовами праці до врахуванням нового пенсійного віку? Жінка, зокрема. Дякую. У нас іде така достатньо серйозна дискусія, от скажімо, по інвалідам. Тому що ми це зробили для інвалідів. І, на жаль, сьогодні не всі хочуть розуміти ситуацію.
Всі хочуть знати, бути дуже добрими для когось особисто чи для якоїсь категорії, не враховуючи, що чи не сприймаючи той же пенсійний фонд як, знаєте, таке надбання національне наше. Я переконаний, що це потрібно буде робити. На жаль, можу сказати, що зараз ми не можемо прийняти всіх відповідних рішень. От я передбачаю, що якщо вдасться нам прийняти і зробити оцей відповідний крок, який ми пропонуємо, ще через 4-6 місяців ми знову прийдемо до питань реформування пенсійної системи і будемо обговорювати в першу чергу проблеми другого рівня пенсійного забезпечення. Багато зараз проблем у ваших сусідів поляків виникло, зменшилене відрахування до другого рівня з 7,2% до 2,2%. Далі, наступний етап, а можливо ми об'єднаємо це, нам потрібно буде розбиратися з 28 категоріями пільговими, не пільговими, а які працюють за окремими законами, і це потрібно буде робити. Я думаю, що можуть залишитись якісь категорії, але далеко не всі категорії можуть залишатися там. Тому і от про що ви говорите, про пільгові, про пільговий вихід на пенсію теж нам потрібно буде переглядати. І я думаю, що це не тільки по жінкам, роботодавці звертаються, і по списку номер один, списку номер два, вони хочуть достатньо серйозно все переглядати. Тому що сьогодні навантаження йде на роботодавця, особливо по деяким категоріям підприємств, надзвичайно велике. Дякую. І ще з вашого дозволу запитання. Якщо аналізувати проєкт уже сьогодні, в новій цій версії, однозначно випливає, що максимальний розмір пенсії поширюється і на тих пенсіонерів, які вийшли раніше на пенсію, до набрання ним чинності. Хоча, як читати висновок Комітету у справах пенсіонерів за підписом Валерія Сушкевича, там зазначено, що законопроєкт передбачає поширення порядку виплати пенсії на тих, хто раніше вийшов на пенсію, ну, зокрема, науковці, державні службовці, які продовжують працювати на посадах, віднесених до відповідної категорії. Так, це так? І ця норма поширюється на пенсіонерів, які раніше вийшли на пенсію, чи виключно тільки максимальний розмір? Ми зробили певну помилку, зараз ми її відпрацювали, тому що це була чисто технічна помилка, не уважно прописали цю норму, але зараз я хочу сказати, якраз Микола Іванович тут сидить поруч зі мною, якщо можливо максимально конкретно сказати, яким чином вона відпрацьована. Ця норма не передбачалася. Значить, норма законопроекту передбачає тільки норму одну, що для старих пенсіонерів поширюється саме обмеження максимальним розміром пенсії. Порядок виплати, який працював до набрання чинності цим законом, для старих пенсіонерів, це стосується і працюючих пенсіонерів, які отримують спеціальні пенсії, це стосується і виплати пенсії там, по скороченню віку і інші норми, які передбачені законопроектом, всі вони залишаються на тих умовах, на яких вони вийшли на пенсію. Зараз з комітетом ми відпрацювали зміни до цієї редакції, якраз цього положення, щоб вона не тлумачилась по-різному. Мова тільки зараз у тлумаченні. Можна тлумачити так, можна тлумачити так. Значить, ми відпрацювали редакцію, яка чітко визначає це положення. Практично, я хочу додати, втрачають, якщо ви пам'ятаєте, ще по першому варіанту, який залишився, втрачають тільки пенсіонери, які вийшли на пенсію, будуть виходити на пенсію, державні службовці і 10 категорій. Через те, що їм, якщо вони захотять працювати далі, буде сплачуватись пенсія, але пенсія, яка буде призначатися їм по загальному розрахунку. Після завершення роботи, якщо вони будуть тільки виходити на пенсію, їм пенсія з урахуванням і цього стажу буде перераховуватись, і вони будуть отримувати, як, скажімо, державні службовці, ці судді чи прокурори. І останнє, з вашого дозволу. Я знаю, що ви цю проблему мусите знати. Це питання вдосконалення законодавства в чорнобильцях по дітях війни, які, оскільки оці прогалини в законодавстві, викликають масу звернень громадян в судові інстанції для того, щоб суд зобов'язав пенсійний фонд виплачувати в певних розмірах виплати.
Це вже кілька років, з травня 2008 року тягнеться таке невирішення питання. Чому при внесенні змін у різні закони, як передбачає ваш законопроект, це питання не враховано? Це питання враховано в іншому законопроєкті, який Міністерство юстиції відпрацювало окремо і подало в Верховну Раду. І цей законопроєкт, можливо, найближчим часом буде розглядатися. Тому що, будемо казати відверто, у нас просто біда. Ми в цьому році, пенсійний фонд сплатив по цим судовим рішенням 3,5 мільярди гривень. Те, що ми зекономили, те, що ми хотіли віддати на осучаснення пенсій, підняти пенсії самим бідним, ми виплатили по цим судовим рішенням. Далі це продовжуватись не може. У нас колосальна кількість звернень, більше мільйона справ в первинної інстанції по судам знаходиться. І ходять наші працівники, які повинні займатися абсолютно іншими справами. Знову, питання дуже непопулярне, всі хочуть дайте, а в бюджеті цього нема. І законодавець, коли приймав це рішення, не зробив абсолютно ніяких економічних розрахунків. Я думаю, що зараз ми це виправимо. І виправимо таким чином, що ми будемо надавати ці пільги, але в межах тих статей в бюджеті, які кожен рік будуть затверджуватись. Якщо, дай Боже, у нас буде покращуватися ситуація, ми будемо збільшувати ці виплати. Я можу сказати, що ми запланували, і зараз має міністерство, план дій до 2014 року включно по 5 категоріям, в тому числі по чорнобильцям, в тому числі по дітям війни. І ми передбачаємо кожний рік набагато швидше збільшувати пенсії і виплати цим категоріям. В тому числі ми взяли бідні родини, є спеціальна допомога їм, ми взяли ще інвалідів всіх категорій, і там ми передбачили по 4-5 заходів, які значно ситуацію змінюють. Але це все має чіткий розрахунок. Скажімо, по 2012 року всі ці наші підходи просто потребують цього 4 мільярди гривень. Приблизно на 400 мільярдів гривень бюджету. Це незначна цифра. Якщо це нам вдасться, ми зможемо отаким чином вирішити проблему. Але вона абсолютно прорахована. Поки що, на жаль, це дійсно біда для нас зараз. Ну, залишається тільки побажати успіхів, щоб був результат проведеної вами великої роботи. Дякую. Буде. Але в нас є ще запитання. Доцент фізико-математичних наук, представник Львівського регіонального інституту Петро Іванович Шевчук. Сергій Леонідович, ви проводите титанічну роботу по соціальній партнерству, по соціальній рекламі. Ця робота титанічна, 8 місяців практично ви є в цій темі. І ви прекрасно розумієте, що те, що ми зараз робимо, воно є надзвичайно складне. І почалася не сьогодні реформа, а ще в 98-99 році. Але все треба робити нам зараз. Але весь світ, той світ, який пішов після розвалу тих всіх процесів, які були в 90-х роках, він пішов по шляху реформування, але зразу почав робити реформу трошки інакшу. Ми зараз зациклилися на солідарній частині. Ми хочемо покращити наповнення солідарної частини нашого пенсійного фонду. А чому ми забуваємо саме накопичену частину? Чому ми забуваємо? Чому ми забуваємо корпоративну частину? Чому ми забуваємо якраз приватну систему, яка також могла би досить нормально поповнити наш пенсійний фонд? Це перше питання. Ну і друге, дуже цікаве питання. Всі ці наші реформаторські дії, скільки вони відсотків або яку частку вони будуть становити від загальних потреб нашого пенсійного фонду? От скільки вони дадуть зараз? Якщо ми все зробимо нормально і реформа піде, хоча б за рік ми зможемо досягнути те, що ми зараз декларуємо. Дуже вам дякую. Петро Іванович, дякую за запитання. Почну з другого. По нашим розрахункам, 2012 рік 2,5 мільярди гривень дає. 2,5. Нібито небагато. Але тут потрібно врахувати, що на наступний рік це буде все діяти накопичувальним принципом. В 2013-му це вже біля 6 мільярдів, в 2014-й біля 9 мільярдів. Тобто отак ми
передбачаємо, що практично за 3, максимум 4 роки ми позбавимось дефіциту пенсійного фонду. Це великі цифри. І ми передбачаємо, що за 10 років ми десь вийдемо на 1,5-1,7% ВВП. На той, до того часу я передбачаю, що у нас буде 8-10% пенсійний фонд складати від ВВП. Тобто це буде значна частина цих витрат. Повністю прорахована кожна позиція. Тепер, що стосується накопичельної. Не те, що зараз не займаємося, те, що ми вносимо там дуже мало питань до третього рівня, так званих приватних пенсійних фондів, ми трошки їх змінюємо. Це говорить про одне. Перше, третій рівень у нас достатньо нормально прописаний. І криза показала, що там все в порядку. Більш-менш все в порядку. Я зустрічався з представниками пенсійних фондів. Безумовно, вони хотіли би певні пільги, але я можу сказати, з пільгами ми ще трошки почекаємо. Далі, по накопичувальному, по другому рівні. Не хочу поспішати. Чому? Тому що перший крок, безумовно, потрібен нам для збалансування бюджету солідарної системи. Тому що, ви ж знаєте, що таке другий рівень. Ми повинні зараз з вами домовитись, по нашому законодавству це 7%, і ми повинні сплачувати ці відсотки на накопичений рівень. Але 2% зараз сплачують наші працівники. Ці 2% ми повинні забрати з накопичувального рівня, з рівня солідарного, і віддати до накопичувального. А це ще мінус бюджету. І після цього кожний рік ми говоримо в законодавстві, що на 1% працівник буде сплачувати більше до свого солідарного рівня, але в нашому законодавстві сьогодні говориться, що 1% ми з роботодавця будемо знімати. Я можу сказати, я був в Польщі, подивився в Естонії, подивився в Словаччині, подивився в Болгарії, як діють. Багато питань до накопичного рівня. Чого вони стосуються в першу чергу? Дуже багато отримують посередники. Поляки говорять, що вони годують посередників, сплачуючи їм приблизно 4,5%. В Болгарії прийняли рішення 5% збрати з посередників, до 5 вони написали. Як тільки написали до 5, 5 всі беруть. 5% втрат. Всі говорять, це дуже багато. Раз позиція. Друге, нам потрібно подумати, яким чином захистити другий пенсійний рівень. Там будуть з'являтися акції, там будуть з'являтися облігації. Деякі пенсійні фонди втратили до 30, а то й 35% своєї вартості. А це означає, що люди втратили. Це питання треба відпрацювати. Я вважаю, що я передбачаю, що ми 4-6 місяців попрацюємо, і десь восени цього року ми внесемо свої пропозиції по зміні законодавства нашого. І теж потрібно ще попрацювати по фондовому ринку, куди вкладати гроші. По нашим розрахункам, перший рік до 4 мільярдів. До 4 мільярдів зразу йдуть на другий рівень. Куди їх вкласти? Де ці підприємства? Теж треба підготувати їх. Я бачу, куди ми могли би вкласти. У нас є державні банки, причому вони в гарному стані сьогодні. І я би робив таку так звану народну приватизацію їх, скажімо, 15-20% їх капіталу віддав би пенсійним фондам, чи, щоб вони збільшили статутний капітал цих банків. І за рахунок цього ще можна було би пару десятків, той же «Нафтогаз» подивитися. Теж непогане підприємство може бути, якщо правильно там навести порядок зараз. Припортовий завод одеський можна було б виставляти не на приватизацію, а віддавати от таким чином. Тобто є підприємства і прибуткові, які б могли нам допомогти. Тому не залишаємо, Петро Іванович. Я вам обіцяю, що ми вийдемо до цього, тому що я альтернативи не бачу. У нас є солідарна, і вона довго буде основною системою, але другий, третій рівень ми повинні давати можливість, щоб максимально зв'язати персональні відрахування з рівнем пенсії. І тільки це дає нам і другий, і третій рівень. Дуже дякуємо. Ми вам дякуємо, Сергій Леонідович. У нас запитань більше немає. Дякую вам і дякую за цікаві запитання і за підтримку, певно. Дякую.